Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, подивіться, хто до нас завітав. Як звати цю тварину? Правильно, це кріт. Він проводить майже все життя під землею, прокладаючи складні тунелі. І тому все знає про ґрунт. Діти, а ви знаєте, що таке ґрунт? Ґрунт – це верхній, пухкий і родючий шар землі, де ростуть рослини і живуть тварини. Якщо подивитись на ґрунт через збільшувальне скло, то ми побачимо піщинки, маленькі камінці, залишки рослин і комах. А якщо налити води на ґрунт, що станеться? Так, ми побачимо, що він впитує воду. А ще, якщо у склянку з водою кинути грудочку землі, ми побачимо, як вверх піднімаються пухирці повітря. Отже, ґрунт містить повітря. Під впливом низької температури взимку земля замерзає, ґрунт стає твердим. Ґрунт також може бути м'яким, вологим. Це відбувається, коли йде дощ. У теплому, прогрітому сонечком ґрунті ростуть рослини, тому що там є волога і поживні речовини. Отже, які властивості ґрунту? Так, він твердий, м'який, теплий, сипкий, сухий. У ньому є повітря і він впитує воду. Якщо ґрунт сухий, він легко сипеться. А якщо ґрунт мокрий, чи зможемо ми його сипати? Ні, він зліпиться в мокру грудку. Ґрунт – це дім для багатьох істот – черв'ячків, комах, кротів, різних бактерій. Діти, а хто ще потребує ґрунту? Не може без нього. Правильно, це всі рослини, квіти, травичка, дерева. А ще всі сільськогосподарські рослини – зернові, городина, садові. Люди, щоб збирати великі урожаї, постійно доглядають за ґрунтом, удобрюють його поживними речовинами. В народі є багато прислів'їв про землю. Більше землю удобряй, будеш мати урожай. Яка земля, такий хліб. На ледачій землі і трава не росте. Діти, а як ви думаєте, що б було з комахами, тваринами, рослинами, людьми, якби не було ґрунту? Так, вони не змогли б жити, адже тоді рослини не змогли б рости, а тварини, люди, комахи, птахи не мали б що їсти. Отже, ґрунт – найцінніше природне багатство, яке слід берегти, доглядати та не засмічувати. До зустрічі, діти!